Лікарка Центру нефрології та діалізу Анна Возна відтоді, як почали приймати і хворих із коронавірусом, працює 6 днів на тиждень, 12-годинні зміни. Іноді, говорить жінка, доводиться затримуватись. Зарплату, не дивлячись на роботу із хворими на ковід, отримує мінімальну – 4600 гривень. Треба виходити в 5:30, поки дійти до маршрутки, потім назад добиратися на таксі. Ну, вже в 9 ранку визиваю ввечора і приїжджати додому, потім знову йти на роботу. Технік гемодіалізу Світлана Яснюк розповідає, нині її робочий день починається о 6 ранку із підготовки всіх 22 апаратів діалізу до першої зміни, а закінчується, коли вийде, не раніше 20-ї години. Працюємо, як всі, одягаємо, що далі. Працюю, як і усі. Вдягаю, що дали, і пішла працювати. Тому що ці апарати треба заправити. Після ковідних це все зібрати, готуватись. Звечора вже хоч трошки готуватись до ранку. 22 апарати – це багато. Люди приїздять, їх треба швидко підключити, бо знову наступна зміна і наступна. Доплати за роботу із хворими на коронавірус медперсонал Центру гемодіалізу не отримує. У лікарні не укладено жодного ковідного пакету із Національною службою здоров'я України. Ми подали документи на те, щоб нам надали дозвіл або відкажуть. Це обов'язково є процедура, і дозвіл надає Міністерство охорони здоров'я, а кошти виплачує НСЗУ. Тобто свою роботу ми відпрацьовуємо. Ми додатково з коштів НСЗУ доплачуємо. От 0 до 5 тисяч, отак от в таких діапазонах. Діаліз – це робота із кров'ю. Бувають випадки, коли кров пацієнтів потрапляє на медперсонал, говорить керівниця Центру нефрології і діалізу Тетяна Костиненко. Ну, хірургічний халат і просто захисний костюм, він від вірусу не захищає. Ну, ви самі бачили. Тобто підток у нас буває ситуація, все-таки це діаліз, кровоток 350-360, 370 до 4 мл на хвилину. Тобто з такою швидкістю хворий очищається на діалізі. Як ви думаєте, коли це попадає? Не захищає, звичайно. Якби захищав, то не хворіли б лікарі, не хворів би персонал. Захист, яким персонал центру забезпечує адміністрація, недостатній. Частково засоби індивідуального захисту доводиться купувати самостійно. Нам видавали, але з ковідним хворим цим респіратором не можна захистити. По-перше, через нього дихати не можна. От я закупила такі 50, на їх в Фейсбуці виставляла. Вроді сьогодні вже лікарня закупила, ми повинні їх одержати. Головний лікар Петро Римар говорить, замовляючи засоби індивідуального захисту, прислухаються до персоналу. От буквально ми останню закупку на тій неділі проводили для відділення гемодіалізу по їхнім узгодженням. Ми їм показали зразки, фірми, з якими ми там працюємо по цим закупкам, вони нам надали зразки, ми їм показали, їм це теж підходить відповідно до тої документації, сертифікату, які надають. Салати називаються медичні і ізоляційні. Да? Це от ми сиділи, розмовляли, пробували з завідуючим відділенням, спеціально змочували, щоб воно промокає. Чи не... таке є? Да, от зараз воно вже поступає. Оці будівельні завіси типу від ковідних хворих. Так, тут ставимо бак, коли приїжджають. І тут просто розділяємося, коли виходимо з залу. Кидаємо де гроші. Пацієнтів із підтвердженим COVID-19, які потребують гемодіалізу, до центру привозять швидкою допомогою. Процедуру отримують в окрему зміну. Потім приміщення дезінфікують. Це перша зміна, лежать не ковідні хворі, звичайні пацієнти, які на діалізі. Друга зміна, можуть бути ковідні, якщо везе швидка нам, наприклад, там якась ситуація, треба терміново віддіалізувати тих, у яких є там покази для цього, для діалізу. І третя зміна, що 3 годин ранку, ми вже це ковідна зміна, але вона не повністю ковідна, тому що перший зал з киснем, тут лежать ті кисневозалежні. Якщо ковідних далі є ще двоє без кисню, ми можемо положити в цей зал, він не захищений, розумієте, звичайних пацієнтів. Якщо їх троє, тоді ми вже розподіляємо між залами, кожен день ми працюємо над тим, як їх розподілити.
Тетяна Костененко говорить, пропонувала адміністрації лікарні розширити діалізні місця за рахунок відділення нефрології з окремим входом. Знайшли спонсорів, які готові встановити обладнання та зробити ремонт. Це якраз буде для ковідних хворих, для інфікованих. Не захотіли, не зробили, зверталися до губернатора достатніка, одержала відповідь – ніяк. На сьогодні маємо, що маємо. Я сьогодні розмовляв з Тетяною Володимирівною, завідувачею. Я їй запропонував, і ми підготували документи, подали на управління, і будемо звертатися до Міністерства охорони здоров'я, оскільки збільшується така кількість пацієнтів, щоб на базі нефрологічного відділення, там половина гемодіаліз, половина того, відкрити ковідний госпіталь. Вона відмовилась, сказала, мені це не потрібно. Адміністрація обласної клінічної лікарні звертатиметься до Міністерства охорони здоров'я із пропозицією відкрити на базі відділення нефрології госпіталь для хворих на коронавірус, які потребують гемодіалізу. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.